Manchester, England, which has become more a coliseum of chaos. The future of the United... Зараз передача в штрафний майданчик. Ми Томіни. Далі Діаме. Мохамед Діаме навіше. Хоча Лукаку, дивіться, як далеко біжить, переслідуючи суперника. І фолит Ромелу Лукаку. Ньюкасл подача. Лукаку прийшов допомагати своїм. І саме він змінює. Тут момент і удар! М'яч Сіці забиває! Легко прибирає Кеннеді. І подача, Погба саме. Удару немає, але потім м'яч підхоплено і є удар! Це другий м'яч. 10 хвилин не минає. На його передачі відборовся Діаме. Не втримав Ешлі Янг. У його команди тут вже наставники просто в різних диспозиціях. Потрібен Вапел, удар! Дехе! Дуже талановитий. І достатньо у нього фактури. Мої ідеї, схема. Ось тут удар. Дубравка прекрасно брає право. Лукаку. Подача. Прекрасний момент. І неймовірний шанс, який не реалізовує Решфорд. Всі думають, навіщо щільно тримати. І ще буде удар. Поль Погба б'є рикошет. Якщо б тільки радіють, хоча подивіться на цих хлопців. М'ячку поруч з Пересом схожий. Ривок і простріл надто сильно. Пас низом не зупиняє ні Марціаля, ні у цю війну з Мурі. І багато чого зробити. Але якось не. Мактоміни перед ним. Муто прострілює. Суто по ігрових якостях, чи як людина символ конфлікту. Зараз вибито, але м'яч штрафному майданчику і шанс на третій. Передача під удар. Джон Джо Шелві, рикошет. І йому ж під удар дають, накриває Дубравка. Постріл, Дубравка. Йосип Перес, що ж... І подача Янга. Бог Юнайтед. Поль Погба, удар, рикошет, біжить Дубравка. Ні, не зміг забрати м'яч. Кутовий. З англійськими грошима. Знову в центрі уваги. І зараз в другому таймі це переважна робота без м'яча. Найневдячніше, що може бути в футболі. Робить паузу. І Річі подає, але дуже зусу. Так, ось ми бачимо. 10-й номер поле залише. Виходить плине ці стінці. Удар. Дубравка не може нічого вдіяти. Хуан Мата. Мати в чемпіонаті. Так. Марціаль йде саме. Віде на шоу, але. І що під удар. Фелайні б'є. Дубравка відбиває. Біжить. Оба. І удар забиває Марсіаль. Погба, прекрасний пас. Погба назад і Річі. Погба for Manchester United. Young with the cross. And it goes in! Alexis! That's his Manchester United moment at last! In the 90th minute, in the shadow of the Stretford End, has he saved Jose Mourinho?